Прогноз погоди на четвер, 29 грудня. Схід сонця – 7 година 35 хвилин. Захід – 16 година 13 хвилин. Місяць у Козерозі – 30 і 1 місячна доба. За народним календарем, 29 грудня вшановується пам'ять святого пророка Агея, 10-го із 12 малих пророків. Наші пращури помітили, що іній на Агея передбачає теплі святки 7 січня. І говорили «Агей – іній сій», а якщо іній рясний, то Ананій 30 грудня буде ясним. Якщо цього дня буде морозна погода, то вона протримається аж до хрещення 19 січня. Згідно з народними спостереженнями, цього дня погода вказує на погоду квітня. 29 грудня 2014 року по області спостерігались стихійні явища. Сильна хуртовина, затяжний сніг. В місті пройшла гроза. Найнижчий показник температури – мінус 19,2 – в Миколаєві був зафіксований у 1995 році, а найвищий – плюс 14,4 – у 2000-му. А ось якою буде погода 29 грудня – дізнаємося далі. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 29 грудня 2016 року у Миколаєві та області, починаючи з самого ранку і до пізнього вечора, небо буде вкрите хмарами, без істотних опадів, на дорогах ожеледиться. Вітер північний – від 7 до 12 метрів за секунду. Атмосферний тиск значно зростатиме. Станом на другу годину дня в місті сягне позначки 769 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря залишатиметься високою – близько 75%. В Миколаєві нічна температура – мінус 4 градуси, а в день – 0 градусів. На території області – Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці, Снігурівці – вночі прогнозується мінус 2, мінус 4, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках – від 0 до 1 градусу морозу. Це був прогноз погоди.